Як чинить більшість з нас? Ми або занепадаємо духом там, де нас поставив Бог, або нас все починає дратувати, або нас кучує, бо йде дуже повільно, і ми залишаємо це місце в пошуках чогось іще. Бог приходить туди, куди Він послав нас, і де нас вже нема, та питає: «Де ти?» А ви вже шукаєте ту саму волю Божу далеко поза волею Божою. І Він каже: «Якби ти залишився у моїй волі та дозволив мені розвинути твій характер і освятити тебе наскрізь, тоді, як я прийшов би по тебе, ти був би готовий піти туди, куди я волію тебе послати». В першій книзі царів, 16:11-13, Самуїл прийшов помазати наступного царя Ізраїля. У писанні сказано: «І сказав Самуїл до Єсея: чи то всі твої діти? А той відказав: ще позостався найменший, він пасе отару. І сказав Самуїл до Єсея: пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди». А пророк Самуїл, ви лише уявіть собі, прийшов помазати наступного царя Ізраїля. І ось Єсей приводить сімох своїх синів перед лице Самуїла. А далі Самуїл, оглянувши всіх, каже: «Жоден з цих парубків не він. Є в тебе ще хтось? Уявіть, яким невдахою ви почувалися, якби ваш батько навіть не привів вас на святкування». А це було, між іншим, служіння помазання наступного царя Ізраїля. І ним мав стати Давид. Він був тим, кого обрав Бог. І цього Давида навіть не запросили. Ви знаєте, як це болісно? Уявіть собі, він скролить по соцмережах за тегом «святкування жертвоприношення» і бачить, що всі брати його там, батько там, пророк Самуїл там, а він ні. Він би почувався дуже ображеним. Дяка Богові, що тоді не було ще ніяких соцмереж, бо він би точно залишив своє місце, а воно було по той бік гори. І багато хто з нас полишає своє місце через це почуття образи. Але він був там, де Бог поставив його. Він бав про овець, вбив одного разу лева, іншого ведмедя, тим самим готуючись перемогти в майбутньому Голіафа. Бог розвивав в ньому серце пастиря через нагляд за вівцями і перемогу над левом. І коли настав час для його просування, Бог прийшов саме туди. Бог знав, де знайти Давида. Бог знайде вас, якщо він призначив вас. Бачите, багато з нас втрачають своє місце призначення, тому що ми хочемо, щоб всі бачили нас. А Бог каже: «Знаєш що? Ти не в належному місці. Я прийшов на місце, що я його призначив тобі, аби знайти тебе, але тебе тут нема. І я не можу поставити тебе на посаду, яку я для тебе вибрав, бо ти вполював собі ту посаду, яку схотів сам». Так багато з нас не отримують свого місця в Царстві Божому через те, що ми полюємо собі посаду, якої хочемо ми. Ми не готові чекати, доки Бог піднесе нас на те місце, що Він має для нас, тому що ми не довіряємо Йому. Але Давид зостався на місці. Давид зостався. І я в захваті від того, що сказав пророк Самуїл. Ми просто будемо стояти тут, якщо ти маєш ще сина. І ось цар Давид з'являється на сторінках Писання. Повний анонім. Так, в мене є ще один. Він лише хлоп'я. Ось як Давид з'являється на сторінках Писання, а Самуїл веде далі. Ми не сядемо за стіл, аж поки він не прийде. Уявіть, який це був конфуз. І як довго він тривав. Я не знаю, Біблія про це не каже. Може, десь годин 5? Де було те поле? Я не знаю, але вони стояли і чекали. Це мене веселить. Вони чекали на нього, а він ані руш зі свого місця. І саме тому, що Давид не залишив свого місця, Бог знайшов його і катапультував одразу на царя Ізраїля. І він не один такий. Ось Мойсей в книзі «Вихід 3.2», коли Бог зволів закликати Мойсея, що він зробив? Він прийшов всередину пустелі. Мойсей перебував у цій пустелі. Бог з'являється йому у палаючому кущі. Він приходить на те місце, де мав дати Мойсею найвеличніший план визволення в історії людства. Він збирався визволити більше мільйона ізраїльтян з Єгипту, щоб вивести їх в обіцяний край. І де Бог знайшов Мойсея? У самому серці пустелі. Просто зараз ви можете відчувати, що ви геть не на своєму місці, що Бог забув про вас, залишив вас, що Бог навіть не знає, де ви є зараз, але я вам от що скажу. Він транслює цю передачу просто туди, де ви є. Зовсім не випадково, але для того, аби нагадати вам, що для вас теж є місце. І навіть якщо людина забуде про вас, як Єсей забув про свого сина, або зігнорує вас, як Самуїл зігнорував, він же думав, що Єліав буде наступним царем Ізраїля. Пророк може помилитися, батько дому може помилитися, але Бог не помиляється. Він знайде вас, визначить, де ви є, та просуне вас на посаду, яку має саме для вас. Бог ніколи не забуває, де Він помістив вас, тому що Бог ставить кожного на його місце. Якби ми більше довіряли Богові,
менше було б тих, хто намагається лізти кар'єрними сходами, та й багато чого ще відбувалося б. Чи знаєте ви, що кожна посада в моєму житті приходила до мене просто тому, що я була на своєму місці? Я робила в молодіжному служінні одного разу, коли я ще вчилась у коледжі, у церкві влаштували день прибирання. Знаєте, скільки ще людей, крім мене, прийшло в цей день? Нікого. Тому я завжди кажу, Бог завжди позбавляється варіантів. Ти просто мусиш це робити, бо нема нікого іншого. І Бог каже, о, ти одна на цьому місці зараз, то ти і будеш це робити. Здається, я зробив гарний вибір. І все це наприкінці робочого дня. Так воно завжди буває. У той день у церкві був ще помічник пастора по роботі з молоддю. І він дав мені можливість почати моє служіння в молодіжному центрі. Я не молилася про це. Я просто прийшла до церкви, щоб прибирати у коморі. І це призвело до призову. На служіння. Я була на своєму місці, і Бог знайшов мене на тому місці. А далі я віддано служила у молодіжному центрі підліткам з групи ризику. Щочетверга ввечері ми прямували туди, де збиралися ці підлітки, щоб пиячити та колотись, і являли їм любов Ісуса, роздавали їм їжу та одежу і вели їх до реп-центру. Тобто робили все те, що мали робити. І Бог побачив мене у тому служінні. Це було для Бога так само важливо, як і те, що я роблю зараз перед цією камерою для мільйонів людей. Але знайшов Бог мене саме на тому місці. І я була вірною тому служінні 7 років. Ніхто мені не аплодував, ми не мали соцмереж, не було навіть інтернету. Так, я стара, як той динозавр. Це було ще до того, як всі ці речі виникли. І я була на своєму місці в служінні Ісусові, та така щаслива. А далі він прийшов і знайшов мене, і через старшого пастора дав мені посаду директора державної програми «Молодь жива», великого євангеліста для молоді. У нас цілі стадіони були заповнені тисячами молодих людей, і в мене з'явилась можливість проповідувати Євангеліє Ісуса Христа, запрошувати людей прийняти Ісуса. І я робила це по всій Австралії, в малих містечках, по усіх усюдах. І коли я так зненацька приїхала сюди, в Америку, люди ахнули, о, це так диво, яка несподіванка. Насправді, ця несподіванка була все ж сподіваною. Несподіваних успіхів не буває. Тож весь той час я служила Богові і ставилась до цього з такою ж жагою тоді, як і сьогодні. Я служила там, аж мій пастор запропонував мені і моєму чоловікові керувати мережею Hillsong. Я ніколи не розсилала ніяких візитівок. Я просто весь час була на своєму місці. І саме тому, що я служила всі ці роки на своєму місці, він запропонував нам наглядати за мережею Hillsong та її церквами і пасторами, допомагати розбудовувати команди і церкви. Я робила це 7 років, посідаючи це місце, і отримала можливість розпочати кампанію А21, що відома зараз усім. Але на той момент я вже цілих 20 років йшла цим шляхом. А далі розбудова кампанії А21 протягом останніх 9 років. Минулого року ми започаткували програму «Propel» для жінок-лідерів по всьому світі. Але кожного разу це все приходило тому, що була там, де Бог поставив мене, а Він приходив, щоб дати мені нові інструкції для наступного завдання. Як чинить більшість з нас? Ми або занепадаємо духом там, де нас поставив Бог, або нас все починає дратувати, або наскучує, бо йде дуже повільно, і ми залишаємо це місце в пошуках чогось іще. Бог приходить туди, куди Він послав нас, і де нас вже нема, та питає, де ти? А ви вже шукаєте ту саму волю Божу, далеко поза волею Божою. Він каже, якби ти залишався у моїй волі та дозволив мені розвинути твій характер і освятити тебе наскрізь, тоді як я прийшов би по тебе, ти був би готовий піти туди, куди я волію тебе послати. І стільки вже людей зіпсували свою долю через те, що залишили своє місце. І тому я вважаю дуже важливим розуміти вагомість цього. Як Джойс Майер стала моєю духовною матір'ю? Я була її водієм. Я була молодіжним лідером, і мені доручили возити її. Пам'ятаю, це було 20 років тому, як вона прибула до Австралії. Я тоді була ніким, ніхто мене не знав. Я була молодіжним лідером, і пастор сказав мені, «Крістін, до нас їде Джойс Майер, щоб виступити на конференції віри, і ми хочемо, щоб ти її возила». Я була дуже схвильована, бо вона була для мене більше за життя, моєю героїнею. Я не могла в це повірити. Тоді він сказав, мені треба, щоб ти зустріла її о 8:00 ранку. Тож я поїхала туди о 5:30, тому що не хотіла запізнитись. Позичила костюм в когось з моїх подруг, бо хотіла виглядати бомбезно. Я ж була, зрештою, молодіжним лідером, а в мене були тоді єдині джинси і ті з дірками. Це було ще до того, як це стало модним, і за ці дірки стали платити. Пам'ятаю, що я чатувала в коридорі готелю за декілька дверей від її кімнати. Вона
раптом відчинила двері, щоб отримати очікуваний завтрак з готелю, а я розгубилась від несподіванки, бо було ще дуже рано. Тому я відвернулася від неї, вдаючи, що я просто статуя у коридорі. Проходить година. Вона знову відчиняє двері, щоб виштовхнути візок після сніданку. А ця фанатка все ще там стоїть. І тоді вона крикнула до мене. «Ви до мене прийшли?» Все в мені хотіло в той момент збрехати. Сказати щось на кшталт «Ні, я тут прибираю». Не знаю, чого так. Але потім я подумала, якщо я збрешу, а далі вона сяде зі мною в машину і зрозуміє, що я водій, що я брехуха. Жоден із запрошених спікерів не захоче мати водія-брехуна. І тому, коли вона до мене звернулася, я не знала, що мені робити, і випалила. Так я не хотіла запізнитися. Я почувалася як та фанатка, і тоді вона сказала мені, «А, ну добре», і додала, як могла додати тільки Джойс, «Здається, вам краще зайти». А я думаю собі, «Мій пастор мене просто вб'є». Я йду коридором, входжу до кімнати Джойс Майер, мені здається, що я от-от помру. Як я війшла до тієї кімнати, я навіть не пам'ятаю. В мене була лише одна думка, «Гей, так ти у реалі навіть ще менше, ніж на тебе». Зрештою, це все, про що я тоді могла думати. Та вона ж така крихітна. А далі бачу, вона вдягає свій коронний жакет. Весь у стразах, суцільний блиск. Далі вона підводить мене до гардеробу. Я цього ніколи не забуду. Відчиняє його, а там такий блиск, аж очі ріже. І каже, «Крістін, чим більше воно блищить, тим більше мені подобається». А я така, «Вау, невже я виглядаю такою легковажною?» Тоді ми сідаємо в машину, і я везу її. І я мала привілей возити її цілий тиждень. Я була молодіжним лідером, яку пастор попросив побути водієм. Завдяки тому служінню жінці Божій, 20 років потому, благодаттю Божою, я виступаю на багатьох її конференціях, а вона приходить на мої. Вона – моя духовна матір у кожному сенсі слова. Майже в кожній з великих змін у моєму житті за останні 20 років вона була головною моєю порадницею, промовляла у моє серце, тримала мене на шляху. Бог все це запланував, але якби я погналася за цим замість залишатися на місці та вдовольнитися бути водієм, я б ніколи не мала з нею таких стосунків, як зараз. Я не знаю, як донести до цього покоління, яке навчають рекламувати себе, що їм краще цього не робити, що це має робити Бог. І якщо вас прорекламує Він, то ви підете значно далі, ніж якщо будете це робити самі. Саме Бог просував мене, саме Бог давав мені можливості, саме Бог відчиняв переді мною двері та зводив зі слушними людьми, тому що я розуміла, що Бог приготував кожному християнину своє місце. Тоді ж я ще не знала, що Джойс Майер стане для мене духовною матір'ю. Але я служила їй віддано, бо знала, що не годиться вибирати та міркувати, що ти будеш робити віддано, а що ні. Та як ти будеш маніпулювати людьми та намагатися керувати обставинами. Я кажу вам, що Бог осміяний бути не може, що тільки людина посіє те саме й пожне. Бог знає ваше серце. Бог судить його наміри. Вони важливі для Бога. Я знаю, що ми живемо в світі, де ти маєш показати своє найліпше обличчя, найкращі здібності. Але я запевняю вас, з Богом це не працює. Бог ставить кожного віруючого на певне місце і наглядає, як той буде чинити на тому місці перед тим, як просунути вас на інше. Будьте вірні там, де ви є, і Бог катапультує вас до вашої долі в ім'я Ісуса. Амінь, амінь, амінь. Отче, я вдячна тобі за це слово, що у твоєму домоврядуванні і твоєму царстві немає марних місць. Кожне місце важливе, і, Боже, лише ти знаєш, куди ти нас катапультуєш. Тож допоможи нам, твоїм служителям, бути вірними і відданими тобі у цей час, на цьому місці, яке ти дав нам. Тобі нехай буде вся слава в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Дякую всім.